і в центрі Єкатеринбурга горить, палає там льодова арена, і вже не вперше. Будівництво арени розпочалося у 2019 році, вона все ще не добудована, потім перенесли її відкриття на грудень 2024-го, але от грошей немає, гроші витрачаються на інше, гроші витрачаються, звичайно, що на війну і на лади, але, можливо, і економлять на них, тому що не всі тіла росіян, російських загарбників забирають.